2016 – рік англійської мови. Таку ініціативу Дніпропетровської ОДА підтримали 14 областей України. Відтепер вони беруть участь у проєкті «Вчителі англійської мови – агенти змін». Покращувати навички викладання цього тижня будуть 16 найкращих педагогів Дніпропетровщини. Кандидатури відбирали з понад 100 онлайн-заявок на участь. Обов'язкові умови – не менше 5 років відповідного стажу та професійний розвиток протягом останніх 2. Любой молодой человек сегодня должен знать английский язык, потому что сегодня открыты границы, сегодня некоторые наши студенты, некоторые наши школьники ездят за рубеж, получают дополнительное образование. Поэтому это важно, это интересно, это правильно. Проект «Агенти змін» стартував у рамках кампанії «Україна Speaking» команди «Go Global». Ця ініціатива поза політикою, але стала точкою зустрічі президента, Кабінету міністрів, посольств, культурних центрів, мовних шкіл та громадськості. Усе з метою популяризації іноземних мов. Навчальний центр Британської ради в Україні також підтримав ідею. До року англійської мови підготували безліч програм, а від учасників проекту очікують зіркового втілення ідеї. Через 4 роки український рівень володіння англійською мовою помітно підвищиться, так прогнозують. У нас є новий веб-сайт святкування року англійської мови. Ми випускаємо більше 10 тисяч онлайн-курсів. Ці курси зазвичай коштували би близько 2 тисяч гривень. Але ми даємо ці 10 тисяч у користування громадськості по всій Україні. Олександр учителює 11 років. Тренінг подібного рівня відвідує втретє. Про поточний проект дізнався від районного керівництва, одразу заповнив анкету і пройшов. Я сподіваюся зустріти нових і цікавих людей, поділитися ідеями, поглибити знанням з методики англійської мови. Я очікую професійного розвитку для того, щоб у подальшому я зміг поділитися набутим досвідом з моїми колегами у Нікополі та районі. Тематика найближчих тренінгів – не лише аспекти викладання. Учасників проєкту навчатимуть, як окрім знань підвищити впевненість молоді у власних силах. По завершенню тижня ці агенти мають скласти план дій з розвитку англійської мови у своєму районі. Good luck. Enjoy your busy week. And we wish you all the best. Thank you. Юлія Красовська, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.